Доброго вечора. В ефірі випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Працівники Старокостянтинівської райлікарні вимагають не призначати на посаду директора цього комунального некомерційного підприємства теперішню виконуючу обов'язки директора Олену Фурсову. Сьогодні близько півсотні медиків лікарні та жителів міста вийшли з цією вимогою на півгодини попереджувальний страйк. Близько 10-ї ранку стрикарі почали збиратися біля лікарні. Виконуючи обов'язки директора Олена Фурсова зафільмувала присутніх на телефон та запросила ініціативну групу в свій кабінет. Каже, про проведення страйку нічого не знала. Для того, щоб провести переговори, почути від вас вимоги, звичайно, в письмовому вигляді, так як мені не повідомлення стосовно страйку не було надано офіційного, ні вимог трудового колективу я жодних не бачила. Через те, давайте пройдемо і поспілкуємося, і якщо вимоги дійсно є, я, звичайно, гарантую їх виконання цих вимог, якщо вони є в полі, які стосуються саме страйкового законодавства. Першим слово взяв голова профспілкового комітету Юрій Сторожук. За його словами, 328 членів профспілки призначення вважають незаконним. Згідно постанови Кабінету міністрів 1094 від 27 грудня 2017 року пункт 6 гласить, на час виникнення вакантної посади призначається хтось із штатного розпису лікарні. Тому Олена Володимирівна в штатному розписі лікарні не знаходилась, і власне ми вважаємо, що це було призначення незаконне. Лікар з 25-річним стажем Сергій Кравець розповів, повідомлення про проведення страйку надали Олені Фурсовій, поліції, районній раді та адміністрації, а також мерії. Вчора ввечері я чергував, зайшла до мене Олена Володимирівна і сказала, якщо завтра намічається страйк, що вона казала, що вона не знає, вона все чудово знає. І якщо ви вийдете, ви завідуючі, то, на жаль, я мушу прийняти рішення, і всі, хто завідуючі, в тому числі ви і будете звільнені. До мене, як до голови профспілки, голови профкому, регулярно зверталися працівники від санітарок до лікарів із зверненням на протизаконні дії Олени Володимирівни, на тиск, на втручання в медичну якусь діяльність. Завідувач хірургічним відділенням Микола Гнатюк зачитав проєкт рішення попереджувального страйку, в якому страйкарі вимагають відкликати наказ про призначення Олени Фурсової та озвучують рішення звернутися в районну раду, щоб конкурс на посаду директора провели прозоро, а комісію, яка розглядатиме кандидатури, обирали згідно з законом. В районній раді стало скучно. Давайте вам дамо Фурсову. Давна є позитивно багато, але вона сюди не абсолютно, вона не случайна людина. Підтримує тих людей, які вимагають того, що на кожного фахівця починається з кухарки, як нас раніше говорили, і включно до президента повинні працювати фахівці. Вона вже настільки доїла наших цих жителів, що всі обурені. Хто її призначив? Де була сесія? Де були конкурси? Заступник голови Старокостянтинівської райдержадміністрації Людмила Гнатюк каже, зверталася до голови райради з проханням пояснити це призначення. До Ясника Михайла Борисовича він мені не дав відповіді про чому так він яке його бачення, чому він призначив цю людину на посаду. На моє письмове звернення він також мені не дав відповіді. На жаль, бачите, і сьогодні він не вийшов до народу і не пояснив. Значить, щось тут не щось, а насправді є порушення чинного законодавства. Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук вважає, призначення має відбутися за законом. Повинні визнати голова районної ради, перш за все, якщо він порушив закон, він повинен це визнати, відмінити своє рішення, провести конкурсний відбір, визначити директора закладу і працювати, але погодити це з самими медиками. Олена Фурсова, в кабінет якої ініціативна група не пішла, розповіла. Закон щодо призначення виконувача обов'язків – це статут Центральної районної лікарні, який був затверджений сесією районної ради 12 грудня 2019 року. Сам проєкт статуту надіслали на ім'я заступника голови районної державної адміністрації Гнатюк Людмили Григорівни ще до мого призначення на цю посаду. Статут надіслав виконувач обов'язків головного лікаря Саліпа Дмитро Григорович. Я на момент призначення виконувала обов'язки завідувача відділу комунальної власності Старокостянтинівської районної ради, і в моїй посадовій інструкції чітко записано управління комунальними
підприємствами Старокостянтинівської районної ради. Я цим займалася 10 років. Більш того, я голова постійної комісії з питань охорони здоров'я в районній раді. Відповідно, 19 років своєї депутатської діяльності займалася виключно охороною здоров'я і на це концентрувала свою увагу. На питання, чи звільнятиме вона страйкарів, Олена Фурсова відповіла. Мій обов'язок на сьогоднішній день номер один – це встановити законність проведення даного страйку. Ви бачили, коли ви зайшли, в приймальні була особа, яка до мене особисто пред'явила претензії стосовно того, що він тільки що зайшов в реєстратуру консультативно-діагностичної поліклініки, в якому йому не надали послугу. Звичайно, що якщо це буде доведено в судом, що ці люди були на цьому мероприємстві, і судом буде встановлено, що це не був законний страйк, розумієте, звичайно, якісь заходи будуть. Страйкарі прийняли рішення 2 січня звернутися зі своїм проєктом рішення до районної ради. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У колекції хмельничанина Ігоря Байдика налічується до 1000 старовинних ялинкових прикрас зі всіх куточків України та з-за кордону, каже колекціонер. Найстарші іграшці – 70 років. На виставці іграшок побувала моя колега Катерина Шевчук. Ідея відкрити таку виставку з'явилася у колекціонера давно. Ідея з'явилася, мабуть, це вона родом з минулого року, тому що в минулому році вперше ці іграшки так публічно були виставлені, але на ретро-ялинці. В цьому році вирішив, так як іграшок стало значно більше, от розширити діапазон і попробувати у вигляді виставки. Виготовляють іграшки із медичного скла, розповідає Ігор Байдак. Тому вони потребують правильного зберігання. Також колекціонер додає, що іграшки 50-х років міцніші, аніж сучасні ялинкові прикраси. У всіх пакетах, у всіх коробках, бо частина таких найбільш цінних іграшків, вони повинні правильно зберігатися, то така харчова плівка загортається, немає доступу повітря, вони в такі контейнери, то бажано мають бути такі жорсткі пластикові контейнери. Знаходить ретро-іграшки, говорить колекціонер, на блошиних ринках, різдвяних ярмарках, деякі дарують знайомі. У мене є за кордону іграшки, зрозуміло, ну, в основному це німецькі іграшки. Зараз, до речі, дуже круті польські іграшки. Ялинкові іграшки в колекціонера зібрані не тільки зі всіх куточків України, а й з-за кордону. А якщо говорити про регіони України, то тут є іграшки від двох фактично сьогодні кордонів – Дніпро, Харків, Львів, Самбір. Ну, і тут, зрозуміло, Вінниця, Центральна Україна, тому вся Україна представлена тут. Найстарші іграшці в колекції – 70 років, а наймолодшу Ігор придбав цьогоріч, яка є символом 2020 року. Звичайно, я би запам'ятав ту першу іграшку такого медведика в комбінезончику кумедного, то він мене спонукав, то він тако на мене дивився і казав, купи мені друзів. Є на виставці і іграшка, яку колекціонер називає унікальною. Каже, за неї йому пропонували велику винагороду, але продавати її він не хоче. Я її дуже бережу. То супутник великого розміру, який зберіг всі ті антени, бо вони не то, що ну, до міліметра там товщиною, надтонкі, тому ви розумієте, це скло. От, яким дивом воно дожило, ніхто не знає. Тому дійсно це така дуже іграшка, ціна у всіх сенсах. Колекціонер хоче у майбутньому відкрити магазин, музей, кав'ярню, Різдва та Нового року, де круглий рік буде Різдво. Виставка новорічних іграшок триватиме до Старого Нового року, 13 січня, у приміщенні юнацької бібліотеки, що на вулиці Проскурівської підпілля у Хмельницькому. Вхід вільний. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. У наступний за китайським календарем рік платинового щура ми вирішили поцікавитися вдачею цих тварин, особливостями поведінки та гастрономічними уподобаннями у власників 14 декоративних пацюків у Хмельницькому. Їхня господиня Вікторія Мушинська каже, 4 місяці тому купили з чоловіком пару щуренят і ніяк не думали, що за цих 4 місяці їхня сімейка настільки збільшиться. Білявка Доріс разом із брюнетом Крісом привели на світ 14 пацючків. Оскільки самка пацюка може водночас годувати молоком лише 12 малят, двом, каже господиня дому, їжі не вистачило, тож залишилося 12 щуренят. Я чекала штук 6 максимум, а вийшло 14. От, ну, неочікувано. Я думала, що вже все, але вона народжувала десь півдня, це точно. У домівці Вікторії та її чоловіка є ще двоє кішок – Марго і Мартіна та собака Дайра, яка, каже господиня дому, частенько сидить біля акваріуму з пацюками та облизується. Коти бояться Крис чомусь, тобто вони від них тікають завжди, навіть там мордочки, коли підносимо, вони завжди тікають. От, а
Криси ні, вони навпаки, вони дуже цікаві, от, нюхають все, їм дуже все цікаво. Собака, ну вона їх хоче з'їсти. Вона їх нюхає, облизує, хоче гризнути десь. Ну, самка захищає, звичайно, коли в вольєрі в своєму знаходиться. Вікторія каже, що ріп пристосується до будь-якого середовища. Вони всеїдні, вміють лазити вертикальною поверхнею, стрибати на досить великі відстані і розумні та хитрі. Дуже розумно, так. Ну, тобто, ми їй давали спочатку просто водичку, навіть, допустимо, в чашці, вона пила, але потім ще купили поїлку, і вона зразу підійшла і зразу знала, що це водичка, там, що їй треба пити. Тобто, знає, де її миска, знає, де її туалет. Пасічки підростають, в 3 місяці дорослішають, і в Вікторії та її чоловіка щоряча сімейка може збільшуватися з геометричною прогресією. Помічаю, що вона вже від них втомилася, тому що їх так багато. І я б, напевно, теж би втомилася від такої кількості дітей. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це був останній у 2019 році випуск новин на Суспільному мовнику «ЮА Поділля». Служба новин вітає всіх глядачів з прийдешнім Новим роком. Зустрінемося в ефірі «ЮА Поділля» у 2020 році.